O razmerah v azilantskem domu, komentar dneva, Savik Izakov. Вже із бесідної зв'язки просили з міжнародної защити є могуче розбраття, да гре за посамізника, які потрібен помочі. Азильний дом без зато морал бить інституція, які би просилися за азил, нудила защиту. Азильный дом не бессмел проситься за азил, излучите из дружбы, пач бы морал помагати, даби се извлекал из тиски, у которой заради приганения у матечной державы. Тако би морало бити. Діянсько по азильний дом інституція намінена ізолювати проситься за азил от дружби. У азильний дома се надпроситься за азил намерно ізває психологічний притиск. Імamo обчуток, да се нас обравнав, код дасмо маневредні люди, ки їх і треба знебити, не глядя на то, дасмо у ресницу добрих людей. Управа і особі азильного дома нам от первого тренутка дає ведати, дасмо незажалення. На все начини сі призадіваю, даби нас знебити. Зато нас цело наговарює. Най гремо збіжимо, кай к другам, у другу державу. Ко проситься за азил, пригаємо у азильний дом, інко отхаємо із нього. Варненські приїще наша особі стварі. Че кdo із разі не стрінення з посягом у засебність, чеждає товариство прилюдування не утомлено, Варненська служба покличе поліцію. Поліції на то проситься за азил, проти нього уволять целотно приїще. То сам доживел туди сам. Ко сам упрошал полицейского, кай сам наредал наробы, му диял, да нисом сторил нич казнивега, ми полицейст отговорил, ты си просили за азил, то же криминал. Проситься международной защиты живемо у неготовости. Не нехно мыслимо на то, кай нас чака наследний дан, тедан, месяц. У тем є огромное терпление. Пригание нас мысль на то, да бома некого дня отпелені у центр затуються у постоні. Кербома чакають на депортацію запирти місяці, але цело віч коде не лето. Діянський ціль описаний словенській і європейській азильній політиці, де се просильцю за азил мітенко чака на одлачитель припречити, даби се уключив у дружбу. Цілі політики є производня людей без папірів. Неуспешно проситься за азил, ки их не море депортировать, при просто испущивая без какершнирколих правиц, до дела, здравственных сторитов и тако напрей. Ті невидні посамізники, со зато припущені различним обликом іскоріщення і насилия. Зато смо здружили угибані свет за всякого, і се боремо за наші правиці.